Олександр Дольник – очевидець аварії. Він викликав поліцію. Говорить, злякався, бо поруч дитячий майданчик. Залетів, став, не виходив. Він потрапляв уже в тому році, вдарив там машину. І знову він за кермом свого автомобіля. 8 місяців тому цей водій потрапив в іншу аварію. Тоді постраждало авто цього чоловіка. Приходжу додому, а в мене машина метра на два в стороні стоїть і пом'ята. Людина п'яна летіла, вдарила мою машину, моя машина зачепила іншу. Приїхала поліція, знайшла в сусідньому дворі. Після цієї аварії був суд. Прав чоловіка не лишили, бо водій постійно подає на апеляцію, говорить Сергій Веременіч. Ну, ви представляєте, якщо моя дитина тут... Ви уявляєте? Якщо тут моя дитина гуляла, не дай Боже, збив би. Якщо його в цей раз прав не лишать, я навіть не знаю, куди наша держава дивиться. Лейтенант поліції Роман Вільмовський говорить, нині порушник в наркодиспансері проходить огляд. Поліціянти складають матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Даної особи раніше була дана стаття, також за цим самим місцем проживання викликали небайдужі громадяни, також там поліція реагувала. Зараз, наскільки мені відомо, справа в суді. За словами прес-офіцеру патрульної поліції області Наталії Шеріпової, чоловік був нетверезий. У водія виявили 1,7 проміле алкоголю, коли допустимий вміст в крові – 0,2 проміле. Ірина Дава, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.